Я не інтер'є, но господі. У сучасному світі людина більшість свого часу проводить у приміщенні. За таких обставин дизайн інтер'єру є невід'ємною частиною нашого життя. Привіт, з вами я, Ярина Ярич, і сьогодні ви дізнаєтесь, що таке дизайн інтер'єру і чому це так важливо. Якщо просто, то дизайн інтер'єру – це загальна назва усього того, що нас оточує в приміщенні. Це може бути ліжко, шафа, стілець, диван і все інше. Окремо кожну назву із цього переліку можна назвати предметом інтер'єру. Якщо ви думаєте, що ваше приміщення не має дизайну, бо його не створював фахівець, то ви помиляєтесь. Ви дизайнер свого житлового простору. Найчастіше дизайн інтер'єру вважається правильним тоді, коли всі предмети гармонійно поєднуються між собою. Або ж можна сказати, що всі предмети є стилістично правильно підібрані. І, до речі, стилів дизайну є не один-два, їх безліч. Загалом стилі можна поділити на три групи – сучасні, класичні та етнічні. До сучасних відносяться арт-деко, мінімалізм, хай-тек, лофт, функціоналізм, ф'южн. Класичні – це класицизм, бароко, ампір, романтизм. Тоді як етнічні – це кантри, прованс, скандинавський та інші стилі. Сучасні дизайнери найчастіше компонують ці напрямки між собою, щоб створити щось унікальне. Головним завданням дизайну інтер'єру є оформлення самих предметів. І це має бути, по-перше, естетично правильно, по-друге, зручно для існування. І для того, щоб такі прості людині, як я, не ламати собі голову, де поставити ліжко і де повішати люстру у вітальні, була придумана професія – дизайнер інтер'єру. Ходімо, я вас з нею познайомлю. Добрий день, мене звати Ірина. Добрий день, мене звати Марта. Дуже приємно. Дуже приємно. Що найскладніше в роботі дизайнера інтер'єру? В роботі дизайнера найскладніше відчути те, що хоче замовник, і зробити не тільки красиво, але й практично. Як знайти підхід до клієнта? Потрібно багато розмовляти з людиною, знати її смаки, її хобі. Також в певних ресурсах пошукати приклади і дивитися на реакцію людини, що їй подобається на прикладах та й сподобається в реальному житті. Чи можливо виробити в людині почуття смаку? Я думаю, що це трохи довгий процес, бо переважно люди народжуються з гарним смаком. Але якщо переглядати багато красивих речей, то з часом можна і самому відчути, як все гарно поєднувати. Як зрозуміти, що мій інтер'єр є неправильним? Це насправді складно зрозуміти, бо кожна людина, яка створила інтер'єр, вважає його ідеальним. Але бувають речі не зовсім зручні при плануванні. Наприклад, коли проходиш повз ліжко, можеш до нього зачіпатися. Або в шафах незручне планування і неможливо знайти свій одяг чи певну річ. Це означає, що потрібно звернутися до спеціаліста або попросити допомоги. Дизайн інтер'єру – це досить весела професія. Чи було у вас щось в роботі веселе? Для нас це, може, було і веселе, але для замовників не надто. Наприклад, після повного завершення інтер'єру майстри просверлювали поличку і просверлили сантехнічну трубу. Відповідно, все затопилося і довелося переробляти інтер'єр. Оце з такого, що найчастіше трапляється. Дякую, було дуже цікаво. Дякую тобі, було приємно розповісти про свою професію. До побачення. Хто б що не говорив, але дизайнер інтер'єру – це дійсно нелегка професія. Мені зазвичай не виходить зручно для себе облаштувати робочу поверхню свого стола. Що тут говорити про цілі кімнати або навіть будинки? Тому, відповідно, перелік послуг дизайнерів досить великий. Але будьте певні, результат того вартує, адже немає нічого кращого за власний комфорт і відчуття естетичної насолоди. Там є дуже важко. Зарплата дизайнера. Навіть якщо вам дуже сподобалась зарплата дизайнера, то я не раджу вам ним ставати, тому що догодити клієнтам є дуже важко. А з вами була я, Ярина Ярич. До нових зустрічей. Па-па!